Ця мобільна клініка приїхала допомогти бідним ліванцям та сирійським біженцям. У машині сирійський лікар Ферас і Його бригада. Вони їздять долиною БК в Лівані. Тут багато тих, хто не може піти до лікарні, бо немає грошей. Фарас вивчився на сімейного лікаря в Сирії. Однак у 2017 році втік від війни до Лівану. Відтоді намагається допомагати землякам у таборах для біженців, де часто медобслуговування майже немає. У його команді є ще один лікар та місцеві волонтери. Зазвичай консультую телефоном а також виїжджаю на екстрені випадки вночі. Я завжди в зоні доступу іноді здається, що мої рідні теж трохи волонтери. Багато пацієнтів приходять до мене додому. Вони знають, де я живу, і приходять в екстрених випадках. Я маю відповідати на дзвінки, не можу вимкнути телефон. Мобільну клініку заснували у 2018 році. Наразі вона об'їжджає близько 40 таборів для біженців долини БК відтоді. Намагається допомагати землякам у таборах для біженців. Більшість наших пацієнтів сирійські діти біженці та люди похилого віку а також ліванці з місцевої громади. Останнім часом, особливо за останні півтора року, серед наших пацієнтів ліванців побільшало через економічну кризу. Сирієць хоче розширити проєкт на сотні таборів як долини Бака, так і за її межами. каже, що люди тут дуже бідують часто навіть не мають чистої питної води.